нагадаю, у Запорізькій області запроваджується воєнний стан. Вчора Верховна Рада України ухвалила закон про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні з таким застереженням. Воєнний стан вводиться в Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, а також Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та внутрішніх водах України Азово-Керченської акваторії. Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради. Цей закон набирає чинності з дня його оприлюднення. На урядовому порталі з'явилося повідомлення, що документ буде оприлюднений у газеті «Урядовий кур'єр», але дати ще немає. Теоретично оприлюднення має відбутися завтра. І таким чином закон набере чинності від завтра. А указом вже президента передбачено ввести в Україні воєнний стан з 14 години 26 листопада 2018 року на 30 діб до 14 години 26 грудня 2018 року. За якими правилами буде жити далі Запорізька область, а також як відреагували ветерани АТО на запровадження в Запорізькій області воєнного стану, про це сьогодні у темі дня. У студії для вас працюють Інна Халп, сурдопереклад Галина Воротнікова. Я вітаю нашій студії Олега Коломойця, голову громадської організації Товариства ветеранів АТО у Запоріжжі. Добрий вечір, дуже дякуємо, що звітали до нас добрий сьогодні. Вечір. І сьогодні наша творча група, хочемо повідомити, що отримала інформацію від Міністерства Мінсоцполітики щодо виплати пенсій та соціального захисту. І от в умовах, це була розсилка від прес-служби, в умовах воєнного стану органи соціального захисту працюватимуть у штатному режимі та забезпечуватимуть безперебійне надання послуг населенню. У зв'язку з рішенням про введення воєнного стану повідомляємо, що усі державні установи, що відповідають за впровадження соціальної політики, працюватимуть згідно звичайного графіку роботи. Таким чином буде забезпечено безперебійне надання соціальної допомоги та усіх виплат населенню у штатному режимі. Жодних обмежень по виплатах соціальних допомог та пенсій не буде. Також на урядовому порталі з'явилося повідомлення від Міністерства освіти, що запровадження воєнного стану в 10 областях України жодним чином не впливатиме на роботу шкіл. Давайте послухаємо детальніше про це оголошення. Ми просимо вчителів, батьків, керівників закладів та всіх доточних до освіти зберігати спокій та діяти раціонально. Сьогодні і ми сподіваємося, що надалі жодних змін у роботі закладів освіти не передбачається. Це, зокрема, стосується роботи закладів, що розміщені на території 10 областей, де запроваджено воєнний стан. Про будь-які зміни, якщо вони трапляться, ми обов'язково оперативно інформуватимемо. Я б хотіла попросити і вчителів, і батьків з увагою поставитися до дітей. Вони мають почуватися у безпеці емоційній та фізичній. Це обов'язкова умова для успішного навчання та розвитку. І це та частина роботи, яка найперше залежить від нас, дорослих, зазначила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Вона також підкреслила, що жодних змін щодо пропускного режиму в закладах, графіку їхньої роботи тощо наразі не передбачається. На посилений режим праці переходять і правоохоронці. Давайте послухаємо коментар речниці Головного управління Національної поліції у Запорізькій області Катерини Людвік. З вчорашнього дня усі територіальні підрозділи поліції Запорізької області переведені на посилений варіант несення служби, як і інші підрозділи Міністерства внутрішніх справ області. Проводяться відповідні оперативні наради за участі керівництва правоохоронних структур. Також планується проведення ради оборони при державній обласній адміністрації, де будуть визначені основні заходи, які вживатимуться найближчим часом. Головні зусилля будуть направлені на те, щоб забезпечити правопорядок у великих містах області та прибережних районах. І при наявності нової інформації ми будемо інформувати громадськість шляхом проведення брифінгів, прес-конференцій та висвітлення інформації на офіційному веб-сайті ГУНП Запорізької області. Також наші кореспонденти з'ясували, як працюватиме аеропорт та Запорізька атомна станція. Прошу уваги. В адміністрації міжнародного аеропорту Запоріжжя журналістам Суспільного повідомили, що аеропорт продовжує працювати в штатному режимі. Скасування рейсів чи змін у розкладі немає.
В повному обсязі забезпечується обслуговування пасажирів і літаків. Робота міжнародного аеропорту Запоріжжя регламентується згідно з вказівками Міністерства інфраструктури України та Державіаслужби. Заходи безпеки планують посилити, як і в інших 9 областях, після офіційного запровадження воєнного стану. Вже зробили це на іншому стратегічному об'єкті – Запорізькій атомній електростанції. Начальник управління по роботі зі ЗМІ та громадськістю Сергій Шимчев телефоном повідомив кореспондентам Суспільного. Згідно з внутрішнім наказом, всі підрозділи станції працюють у посиленому режимі. І наша творча група «Теми дня» пильнує за ситуацією, яка склалася у Бердянському порту. Телефоном Анна Жук, речниця адміністрації Бердянського морського порту, повідомила, що досі у Керченській протоці залишалося три судна, і ще до них долучилося ще один корабель, долучився у черзі. Їх наразі досі не пропускають, вони прямують до Бердянського порту. Давайте послухаємо її коментар телефоном. Судна, які вчора стояли в Керченській протоці, наші так і стоять там. Найдовше з них там з пшеницею стоїть iFront Bay, він з 23-го числа. Сьогодні десь близько обіду туди приєдналося ще одне четверте судно. Але дані показують, що черга в Керченській протоці зараз дуже велика, тому прогнозувати, коли вони до нас прийдуть, ми не можемо. В адміністрації морського порту Бердянськ, як і у всіх організаціях, що перебувають у сфері правління Міністерства інфраструктури, сьогодні запроваджуються заходи із забезпечення охорони і оборони об'єктів. Таке відповідне рішення сьогодні було озвучене міністром інфраструктури України Володимиром Омеляном. Тобто ми посилюємо безпеку потихеньку. Так, працюємо в штатному режимі, очікуємо вже більш детальні роз'яснення, які, мабуть, будуть завтра. І завтра, в принципі, зможемо говорити вже про якісь зміни більш детально. І, власне, що відбувається на Азовському узбережжі у об'єднаних територіальних громадах, намагалася з'ясувати наша творча група. Ми телефоном зв'язувалися з Приазовським, з Приазовською об'єднаною територіальною громадою, зі Степанівською. Вони нам повідомили, назватися, люди зараз перелякані, назватися секретарі, назвати своє ім'я та прізвище відмовилися, але сказали, що у них зараз все спокійно, працюють, як і працювали. А от перший заступник Якимівського селищного голови Сергій Макаров таки надав свій коментар телефоном. Давайте послухаємо. В зв'язку з вводом військового стану наразі зараз нічого не змінилося, бо як він був введений там з певними обмеженнями, і для цивільного населення зараз нічого не змінилося. Так, якісь військові підрозділи переведені на посилений режим і приведені військові в повну боєздатність, а для громадян ніяких обмежень конституційних прав не відбулося. А якщо в подальшому не буде ескалації, я так розумію, на цьому наголошував президент, якщо не буде ескалації, то цей стан змінюватися не буде. Якщо буде ескалація, тоді вже буде впроваджена військовий стан в повному обсязі. Зараз для життєдіяльності населення, громадськості, цивільного населення нічого не змінилося. Буквально о 17-й годині в обласній державній адміністрації відбувся брифінг. На ньому побував щодо запровадження у Запорізькій області воєнного стану. На цьому брифінгу побував наш редактор Валерій Козицький. І от, власне, давайте послухаємо, що сказав голова обласної державної адміністрації Костянтин Бриль з цього приводу, а також Сергій Комісаров, начальник обласного управління національної поліції у Запорізькій області. Прошу увагу. Хочу висловитись з приводу того, що не слід включати тумблер паніки при введенні військового стану. Хочу зазначити, що з 24 пунктів закону про військовий стан, як вже казав наш президент Петро Олексійович Порошенко, не всі будуть імплементовані. Все залежить від ситуації, яка буде проходити, чи це буде конфронтація, чи ускладнення процесів. В залежності від того, буде нами прийнято рішення про вибір інструментарію, який буде задіяний в ході військового стану. Хочу попередити про розпущення тих пліток, які зачасту і висказували вже мені в телефонних розмовах
в засобах масової інформації через інтернет-сіті, що буде якесь вилучення майна і все інше. Це в законі прописано, але це саме найхудший варіант. Цього не буде, і на цьому акцентував наш президент. Я хочу сказати, що всі органи центральної виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, військових формувань, правоохоронних органів переведені на сьогоднішній день на посилений варіант несення служби, а також відмінні відпустки, якісь відрядження. На сьогоднішній день всі на робочих місцях готові виконувати задачі. Я хочу просто звернутися з порозумінням до всіх громадян Запорізької області, міста Запоріжжя, що якщо, наприклад, будуть речі, яка перевірка документів, догляд багажу, то до цього відноситись спокійно. Комендантська година на сьогоднішній день питання не стоїть на введенні комендантської години. Комендантська година може бути введена тільки в тому випадку, коли буде ескалація військового конфлікту в зоні Азовського побережжя. Тоді для посилених заходів безпеки можливо і такий захід. Але на сьогоднішній день в цьому питання відсутнє. Буде рішення про заборону використання військової форми всіми, крім військових, Нацгвардії і силових структур. Якщо люди будуть сигнали, то будемо реагувати, будуть поставлені завдання і комендатурі, вони будуть перевіряти цей дійний спосіб, і він діяв в Луганській області, я це можу розповідати зараз, і воно це працює, коли дійсно потрібно, я думаю, що всі з порозумінням повинні до цього відноситись, і 102 буде працювати в тому ж режимі, як і завжди, і буде посилений режим служби, будуть посилені наряди, буде залучена Нацгвардія і військові, буде взаємодія з прикордонниками, тому на всі випадки будемо реагувати і будемо дуже-дуже досконально перевіряти всіх, хто використовує військову форму і з якою метою це використовується. Хочу нагадати, що сьогодні о 17-й годині відбувся брифінг облдержадміністрації щодо запровадження воєнного стану у Запорізькій області. Це були коментарі голови обласної державної адміністрації Костянтина Бриля та Сергія Комісарова, начальника обласного управління Національної поліції у Запорізькій області. Нашим телеглядачам хочу сказати, що ви можете телефонувати до нашої студії за телефоном 239-02-19, також дивитися нас у Фейсбуці на нашій сторінці UA Запоріжжя та долучатися до нашої бесіди. Нагадаю, у нашій студії нашим гостем є Олег Коломоєць, голова громадської організації Товариства ветеранів АТО Запоріжжя. Ще раз добрий вечір, пане Олеже. Знаєте, сьогодні вранці у нас на радіоефірі, на радіо Запоріжжя, був Володимир Роговий, заступник військового комісара. Так от, він під час свого інтерв'ю нашим кореспондентам Суспільного сказав, що сьогодні зранку загалом у військоматах Запоріжжя вже було 100 добровольців. Які отак от така була реакція їх. От як ви знаєте, от яка була реакція ветеранів АТО на запровадження воєнного стану? Треба розподілити. Насправді тут є багато різних аспектів і багато граней, з яких треба дивитися на ситуацію про запровадження воєнного стану. Щодо добровольців, те, що ви говорите, насправді. Практично більшість хвиль мобілізації, які відбулись 14-й, 15-й рік, 16-й рік, це були добровольці. Принаймні до четвертої хвилі мобілізації були добровольці, які добровільно прийшли в військомати, які в перші ж там дні, хвилини, місяці йшли, висловлювали бажання йти захищати Україну. З того часу, коли наші хлопці тоді сказали, що вони готові захищати Україну, те ж саме вони думають і на сьогоднішній день. Переважна більшість. Да, хтось не вірився, багато хто повернулись, втративши багато здоров'я, хтось повернувся інвалідами, на жаль. Але при тому дух і настрій, звісно, що всі готові були захищати Україну. Але, що б хотілося би сказати, коли ми зараз розглядаємо питання введеного воєнного стану, то я вважаю, що його треба розглядати більше в політичному аспекті, а не реальна ситуація щодо захисту територіальної цілісності і суверенітету України. Чому? По-перше, я слухав засідання в прямому ефірі, ми там всі, хто мав бажання, бачили засідання Ради оборони та національної безпеки України, РНБО.
ми дивились і слухали про те, що президент сказав, що мова не йде ані про повну, ані про часткову мобілізацію. Тобто таким чином виходить, що ми запроваджуємо якісь міри, але це якісь напівміри. Тобто ми говоримо про введення військового стану, коли вже майже 4 роки йде війна з Росією, і тепер ми раптом кажемо, що треба захищати суверенітет України. Суверенітет України треба було захищати, коли в Криму з'явились зелені чоловічки. Суверенітет України треба було захищати, коли почали захоплювати обласні адміністрації в Донецькій і в Луганській області. І коли, зрештою, заходили колони, коли збили наш літак в Луганську, коли були створені котли, і де наших хлопців нищили просто такою зброєю, якою не мали на той час наші хлопці, тоді треба було запроваджувати воєнний стан. На сьогоднішній день, знову, коли мова йде про Керченську протоку, а чому ми не запроваджували воєнний стан, коли почали будувати цей міст? Міст, який практично з часом мав зробити Азовське море для нас просто озером. Звісно, що тоді вже були направлені дії Російської Федерації на те, щоб перекрити для українських портів Керченську протоку. І, відповідно, зараз ми говоримо про те, що Маріупольські і Бердянські порти несуть мільярдні збитки. Але коли будували міст, ми це вже розуміли. І тепер ми говоримо, що треба вводити воєнний стан. Тому я вважаю, що, на жаль, рішення це політичне. Також ми чули, що президент сказав, що не йде мова ні про наступальні дії, не йде мова ні про мобілізацію, як ми говорили, ні про обмеження там якихось прав, свобод. Банки працюють в штатному режимі. Зрештою, не зрозуміло. Тож для чого запроваджується воєнний стан? У період воєнного стану видано значним указом президента, от який був ухвалений законом, то президент України може запровадити часткову мобілізацію. Так, звичайно, можете. Але тут важливо, чому я кажу політичний аспект? Бо від глави держави, від головного головнокомандувача йде меседж. Коли оголошується про введення режиму воєнного стану, то, напевно, треба сказати народу України, що народи України, прийшов час, є небезпека, треба захищати Україну, збираємось всі, збирайте рюкзаки, вони в нас особисто, в ветеранів, у всіх зібрані рюкзаки. І ми знаємо, що якщо буде необхідність, якщо будуть введені відповідні міри, то За добу, там, а то й менше, кожен з нас прибуде туди, куди треба, і ми до цього готові. Це готові в будь-яку мить. Але коли йде такий меседж, що мова не йде про мобілізацію. До того ж, коли ви говорите про те, що президент може запровадити мобілізацію, наразі воєнний стан введено на 30 днів. За 30 днів я не розумію, які міри можна зробити. Тобто, доки по вертикалі будуть здійснюватись команди, доки будуть відбуватися організація всіх тих заходів, які треба організувати, за 30 днів абсолютно ніхто нічого не встигне зробити. Знову ж таки, як це продовжити? Можемо продовжити. Але, знову ж таки, питання йде. Якщо мета, заради якої мети вводиться воєнний стан? Для того, щоб звільнити територію України від окупантів, я розумію. Дякувати Богу, що керівництво держави вводить воєнний стан для того, щоб захистити і очистити від ворога територію України. І я готовий долучитися, і наші побратими готові йти і виконувати це завдання, цей свій борг перед вітчизною. Але, знову ж таки, мова, як сказав президент, мова не йде про наступальні дії. Не ставиться завдання, що ми хочемо досягти шляхом введення військового стану. Тому, зрештою, по-перше, ми вже розуміємо, що коли станом на вчора, на позавчора стояло питання, знову ж таки, виключно в політичній площині, чи відбудуться вибори президента, чи вони не відбудуться, і коли вони відбудуться, якщо буде введений воєнний стан, чи відбудуться парламентські вибори, бо ми зараз на порозі тих демократичних процесів, які громадяни України, як народ і як джерело влади, мають право ними скористатися. Тобто пройшло 5 років, і має бути зроблена оцінка громадянами України, парламенту і президенту, якого ми обирали 5 років тому. Ну, майже 5 років тому.
І тому цей процес підходить. Громадяни України мають бажання на виборах поставити оцінку їхнім діям. Я вважаю, що один із моментів, чим можна пояснити введення воєнного стану саме зараз, то це відтермінування виборів. Крім того, ми розуміємо, що в нас були призначені на 23 грудня вибори в об'єднані територіальні громади. Вони також вже однозначно, ми розуміємо, що не відбудуться. Ну, це ще невідомо. Вже, ну, ми розуміємо, що є закон, тобто ми вчора бачили, що Верховна Рада прийняла цей закон, і 23 грудня потрапляє в період дії воєнного стану, тому я думаю, що однозначно тут, ну, вони будуть відтерміновані, тобто ця дата буде скасована однозначно. Які настрої от серед ветеранів АТО зараз? Щодо запровадження воєнного стану? Я думаю, що, ну, по-перше, ветерани АТО такі громадяни, як і всі інші громадяни. По-перше, я думаю, що, ну, насправді немає підстав громадянам України взагалі хвилюватися щодо воєнного стану. Ми розуміємо, ну, всі, напевно, багато хто відкривав закон або перечитали дуже багато інформації щодо тих механізмів, які можуть бути введені в період воєнного стану. Питання тут, і тут питання, чи будуть вони введені, чи не будуть. І ось ми слухали голову облдержадміністрації щодо майна, приміром. Да? І ми знаємо, що в законі написано, що можливе там вилучення майна для потреб захисту суверенітету. Ну, все залежить від політичної волі керівництва держави. Куди далі буде йти? Знову ж таки, виходячи з того, що на сьогоднішній день іде меседж про запровадження воєнного стану на 30 днів, то жодні з механізмів і регулювання, знову ж таки, для того, щоб запускати якісь процеси, ну, обмеження там свободи слова, приміром. Ну, там багато телеканали, політичні партії, громадські організації, дуже багато. Зброя, особиста зброя громадян може вилучатися. То для цього на сьогоднішній день, я думаю, що мають бути окремі рішення РНБО. Мають бути окремі рішення компетентних. Завтра має в облдержадміністрації відбутися Рада оборони і якісь певні висновки. Рада оборони області не уповноважена приймати такі рішення. Це рішення мають бути прийматися на рівні РНБО. Ну, все ж таки, я думаю, що якісь рішення будуть там ухвалені, і ми будемо за ними стежити, і також будемо оприлюднювати. Звичайно, дуже важливо. Органи місцевого самоврядування в будь-якому випадку, ну, органи місцевого самоврядування, органи державної влади в будь-якому випадку мають відреагувати на введення воєнного стану. По-перше, звісно, що має бути перевірені там системи цивільної оборони, бомбосховища, перевірені там можливості евакуації, ну і дуже багато заходів, які на місцевому рівні мають бути перевірені. І зрештою ми розуміємо, що якщо, ну, ми вважаємо, більшість з моїх хлопців вважає, що війна з Російською Федерацією неминуча. На жаль, ну, ми ж повинні свідомо і правильно оцінювати ситуацію. Да? Тобто вони зайшли на нашу територію, їхні інтереси відстояти свої позиції, наші інтереси повністю очистити Україну від окупантів. Донецька область, Луганська область і Крим також. Ми ніколи не визнаємо, Україна не визнає окупації Криму. Зараз залишається чимало запитань, так, от, до представників влади. Нам би хотілося, я особисто і мої побратими дуже багато говорили, і ми в Київ, коли їздили, там із мітингами, з протестами різними, ми виступали за введення воєнного стану. Ще в ті часи, коли була гостра фаза конфлікту, ми виступали за припинення дипломатичних відносин із Російською Федерацією. Ми виступали за те, що необхідно перекрити кордон. І з Російською Федерацією. Ми зараз кажемо про те, що треба тут в нас обмежити права і свободи громадянам України. Це в будь-якому випадку обмеження прав. Ну, зараз про те, що не йдеться. Ну, мова йде, що можливо там комендантська година, можливо обмеження там закладів харчування чи крамниць. А при цьому кордон з Росією і в'їзд громадян Російської Федерації ми досі не закрили. Чому так? Ми говоримо про те, що треба припинити торгівлю. Активи і розвиток бізнесу російського в Україні також треба припинити. Тому тут треба багато заходів робити, і треба було їх робити давно. І ми хотіли б, щоб воно все було здійснено. Пане Олеже, я вам дуже вдячна, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Просто наш час дуже обмежений, і я вам дуже вдячна за те, що ви висловили свою позицію. Ми ж будемо прощатися і далі стежити за подіями в Україні.